Від початку воєнних дій на території нашої держави Закарпаття стало прихистком для багатьох вимушено переселених українців. Поліцейські регіону докладають максимум зусиль для безпеки кожного жителя краю, а також звертають увагу громадян на дотримання ними всіх необхідних правил для захисту від будь-яких шахрайських дій зловмисників. Серед зафіксованих та розслідуваних поліцейськими на даний час кримінальних проваджень є махінації, пов'язані з орендою житла, в яких потерпілі здебільшого жителі інших областей. Шукаючи житло через інтернет-оголошення, як правило, вони скидують завдаток за оренду житла на вказаний рахунок шахраїв, після чого з ними зв'язок зникає. Також серед поширених наразі схем шахрайства пов'язані з банківськими картками. Йдеться про випадки, коли невідомі телефонують, видаючи себе за співробітників банку, після чого з карток людей зникають кошти. Слідчі розслідують кримінальні провадження, що стосуються шахрайств із банківськими картками. Йдеться про випадки, коли невідомі телефонують до громадян та представляються співробітниками банку. Після виконання, скажімо так, вказівок телефонних аферистів, з рахунків потерпілих зникають кошти. Поліція рекомендує громадянам звертатися тільки до перевірених агентів з нерухомості або домовлятися про розрахунок за житло лише в момент приїзду, а також не надавати телефоном жодних відомостей про свої банківські рахунки і всі операції з картками проводити в найближчих відділеннях банку.